Але. А тепер розглянемо приклад. 9 мінус 3 дорівнює. 3 – це 1, ще 1 і ще 1. Від 9 відняти 3 – це означає відняти 1, ще раз 1 і ще раз 1. Від 9 віднімаємо 1, одержимо 8. Від 8 віднімаємо 1, одержимо 7. Від 7 віднімаємо 1, одержимо 6. Запам'ятайте, число 3 можна віднімати не відразу, а частинами. Спочатку відняти 1, потім ще 1 і ще 1. Або спочатку відняти 1, а потім 2. Або спочатку відняти 2, а потім 1. Складаємо тепер таблицю віднімання числа 3, міркуючи на підставі правила. Від 3 відняти 3 – це означає відняти 1, отримаємо 2. Та ще 1 – отримаємо 1. Та ще 1 – отримаємо 0. 3 мінус 3 дорівнює 0. Від 4 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 3. Та ще 1 – отримаємо 2. Та ще 1 – отримаємо 1. 4 мінус 1 дорівнює 3. Від 5 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 4. Та ще 1 – отримуємо 3. Та ще 1 – отримуємо 2. 5 мінус 3 дорівнює 2. Від 6 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 5. Та ще 1 – отримуємо 4. Та ще 1 – отримуємо 3. 6 мінус 3 дорівнює 3. Від 7 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 6. Та ще 1 – отримуємо 5. Та ще 1 – отримуємо 4. 7 мінус 3 дорівнює 4. Від 8 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 7. Та ще 1 – отримуємо 6. Та ще 1 – отримуємо 5. 8 мінус 3 дорівнює 5. Від 9 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 8. Та ще 1 – отримуємо 7. Та ще 1 – отримуємо 6. 9 мінус 3 дорівнює 6. Від 10 відняти 3 – це означає відняти 1, отримуємо 9. Та ще 1 – отримаємо 8. Та ще 1 – отримаємо 7. 10 мінус 3 дорівнює 7. Сьогодні, дорогі друзі, ви гарно попрацювали та навчилися складати таблиці додавання і віднімання числа 3. До побачення! До нових зустрічей!